Здрастуй, дорогий мій синочку. Я рада тим рядочкам, де ти пишеш, що зі скорою перемогою будеш вдома. Я жду, коли настане кінець війни, і буду виглядати своїх синочків, яких у мене двоє, як пара голубочків. Новин нема. Сусід прийшов без ноги. Наснився ти мені два рази пастушком і обидва рази плакав. Синочку, повернися живим.